Шановні подільчани, дозвольте ознайомити вас з актуальною інформацією та оголошеннями, що стосуються життя та безпеки громади. Шановні жителі громади, наша країна знаходиться в стані війни. Наші військові героїчно знищують ворога на всіх фронтах. Але не забувайте, що кожен житель України, навіть той, хто не приймає участі в бойових діях, може наблизити перемогу. Це стосується і подільчан. Країна потребує допомоги та підтримки. Нагадаємо, що наші військові потребують маскувальних сіток, і кожен небайдужий житель міста може долучитися до їх виготовлення. Допомогти в цій добрій справі можна у приміщенні манежу Подільської спортивної школи «Локомотив», тобто на міському стадіоні. Плетіння сіток проводиться щодня з 9:00 до 17:00. Замовлень від військових багато, а людей не вистачає. Просимо вас не стояти осторонь і долучатися до цієї роботи. Також для виготовлення сіток потрібні неяскраві речі, мішки. Приносьте та приймайте участь. Окрім того, нагадаємо, що комунальні підприємства громади працюють у штатному режимі, щоб надавати жителям всі необхідні послуги. Але мусимо акцентувати вашу увагу, що для продовження функціонування комунальних підприємств їм потрібна ваша допомога. Не забувайте сплачувати комунальні послуги. Без нашої згуртованості та спільної підтримки підприємства не зможуть функціонувати у повному обсязі. Також всі ми розуміємо, що для запобігання зростання кількості невинних жертв через віроломний напад Росії на Україну, необхідно терміново закрити небо над нашою країною. В нашій громаді постійно проводиться збір підписів під даним життєнеобхідним зверненням. Також закликаємо вас долучитися до даної акції. Не будьте байдужими і залиште свій підпис. Зробити це можна в центрі міста біля АТБ. Далі інформація для біженців. Для взяття на облік та отримання необхідної першочергової допомоги вам необхідно звернутися до Департаменту соціальної і сімейної політики та охорони здоров'я, що знаходиться за адресою вулиця Бочковича, 4. Це мікрорайон цукрового заводу. Там ви зможете отримати довідку про взяття на облік внутрішньопереміщеної особи та необхідну консультацію з приводу отримання допомоги. А звертаючись до жителів Подільської громади, просимо, якщо у вас є можливість допомогти переселенцям дровами, миючими засобами, побутовою технікою, одягом, зверніться, будь ласка, до управління економічного розвитку за адресою вулиця Соборна, 85 для координації дій. Також велике прохання, хто може розмістити в себе переселенців, просимо дзвонити до виконавчого комітету за номером 24554 або 40156. А на цьому на сьогодні все. Більше інформації в наступних випусках.